Чому Приморський суд Одеси порівнюють з Печерським? Але тиску на суддів не може бути. Що можна отримати у власність, маючи за дружину суддю? Та які схеми рейдерства зараз у тренді на найпрестижнішому курорті країни? Дивіться у нашому розслідуванні. Єдиний державний інститут, який виготовляє молочні закваски, на межі банкрутства. Позов був на 500 тисяч гривень. Якщо винесе це рішення на користь позивача, то підприємство з часом збанкрутує. Кому вигідно, аби державна власність інституту стала приватною? Не пропустіть 13 березня о 22:15. Ви маєте це побачити.